В основному законі закладені концептуальні протиріччя, які підривають єдність виконавчої влади, створюють умови для багатовладдя та корумпованого судочинства, а в підсумку призводять до безвідповідальності, неефективності та несправедливості. Саме конституційна реформа, а не торг чи об'єднана боротьба проти уряду, повинні стати найважливішим пріоритетом справжнього лідерства в Україні. Архітектурний проєкт нашого українського дому потребує змін і добрих креслень, які сформують зрозумілі та ясні принципи стримувань та балансів, розвитку та дії, захисту та справедливості.